я хочу завершити тим, що хочу почути ваше підтвердження. Ми жадаємо, ми прагнемо, ми зібрались тут, ми об'єдналися всі і навчилися гаслам «Слава Україні», «Героям слава», навіть ті, хто недавно боявся цих гасел. Ми дійсно об'єднуємося, проникаємо душами одне в одного і стаємо єдиною родиною. І я хочу вас спитати, ми справді бажаємо, жадаємо, прагнемо перемоги світла над тьмою? Так? Ми справді хочемо, щоб сонячна Божа благодать посіяла над нашою рідною Україною і всією блакитною планетою. Так? Тож я від всіх моїх друзів-однодумців звертаюсь до вас, рідні мої українці, подумайте, завжди ми говорили про прапор жовто-блакитний. Ви знаєте, перевертаємо прапори, що не треба прапори приводити нашої перемоги. За Майданом стоїть. І ми переможемо цей український народ, злочинний лад, який заливає наше сонце. Дякую. Слава Україні! Ви знаєте, друзі, я не хочу робити велику паузу перед наступним виступаючим. Я представлю людину дуже коротко. Я думаю, ви зустрінете наступного виконавця дуже тепло. Олександр, Донецьк, 27 років стажу в шахті, роботи в шахті, 27 років. Пане Олександр, прошу. Слава Україні! Вчора біля МВС був вільний мікрофон. Друг мій надиктував мені пару своїх творів. Я прочитав і сказав, що треба з сцени це читати, щоб більше людей чули. А вже. Так, да, я з Донецька. Стоїть Майдан, мороз кривча, герої п'ють гарячий чай. ОМОН доби не начища, дідушка приміря кастет, а у наметі спить студент. І сниться хлопцю батьківщина, де президентська дубина не проламає черепа, бо він могутня людина. Із мшонки варить він тушонку, а Янука вернув ЗК. І вірний пес Азіров з ним на нарах чубляться за пайку, олійник рве на собі майку. Що, гарно розповім вам байку, що збувся сон, вставай до страйку. Ну це наше, Донецьку. Немає в світі прецедента. Обрали зека президента. Його кидали і катали, на персточечники і кивали. Пости провладні зайняли, рукава, звісно, закатали, на перстки швидко так мількали, що всі офшори затріщали. Швейцарські банки ледь вміщали бабла, що дурні їм віддали. А хто завадить куму пшонці? Він наглядає. Правоохоронці чатують щільно, щоб бабло рікою за кордон текло. І давлять тюбик їх синочки, мільйонери всі дочки, і куми сидять у парламенти і виробляють документи. Вони як жити нам вилять, законом їх охоронять. А де ж гарант? Наладив мазу, зліз з золотого унітазу, зморив спинечком і скочить, заліз у вулик відпочить. А тут дзвонок. Майдан стоїть. Який Майдан? Ви що, здуріли? Де беркути, оті гріли, що вигодовував не рік? І почалося жах і крик, і крик, і кров, і стогін, і стинання. Таке було його бажання всіх у асфальті закатати, хто буде хаму заважати. А я ж кричав ще біля урни. Та ви кого ж обрали, дурні? Ні сплю ні дні, ні ночі, мама. Ну як звільнити тебе від хама? Як з золотого унітазу зідрать і викинуть заразу? На тіл кровавого всадить і по Україні вози. А потім викинуть собакам або віддати падаль ракам. Ці байки склав мій друг, він живе в Вугледарі, Донецька область. По телефону мені надиктував,
Я йому позвонив ввечері, сказав, що непогано виходить. Він сказав, один уже одну байку склав, другу сьогодні доробить, можливо, не останній раз зустрічаємось. Слава Україні! Отакі слова говорить Донецьк. Отакі слова Януковича вам посилає шахтарі. Вам немає більше на кого опиратися. Тому що зараз, котре я проголошую, українці єдині як ніколи. Я просто, чесно кажучи, знімаю головний убір перед цією людиною. Майже 30 років роботи в шахті. Це мені страшно навіть це уявити. Мені здається, перший, хто має піднятися, це не Західна Україна, не Київ, не Південь. Перший, хто має піднятися, насправді ці шахтарі. Тому що ці люди своїми руками все життя працюють у шахтах, там підземеллі. Для того, щоб зараз Ахметові літали на самих дорогих винтокрилах разом з Януковичем. Тому я думаю, що Янукович недооцінює, дуже недооцінює ті настрої, які насправді є на Донеччині, які насправді є на сході України. Йому його попрічники, я думаю, кожного дня турують наступне. Віктор Федорович, не переживайте, там всього-навсього 2000 чоловік, збунтувавшися, а вся Україна, Федорович, за вас. Ось людина, шахтар, в цих словах повністю все сказала. Або віддати падаль раку. Раком. Можливо, грубо, але ну, як ти правиш, так і заслуговуєш на такі слова. Друзі, а зараз ви бачите, які у нас цікаві виступи. Знову ж таки, ми з одної області в іншу область. Щойно був виступаючий з Донеччини. А зараз я запрошую до мікрофона пані Марію. Марія зі Львівщини, яка для вас виконає декілька пісень. Прошу. Добрий день, Майдан. Дякую за підтримку. Хлопці кубі виступали, то полем стелився туман, а зорі їм шлях осявали, і з ними повіхав. Тут ідуть заклики стояти, люди, потрібно всім їхати на Майдан. Хто має можливість їхати, хто не має можливість шукати таку можливість їхати, але тут має бути справді багато людей. Тому що всі герої за клавіатурою перед моніторами в інтернеті, а до діла всі виявляються глядачами, які дуже важко воюють на словах, а на ділі нічого немає. Отаман орлів піведе, а большевиків була сила, заскочили з усіх сторін, повстанців усіх положили, отаман зостався один, повстанців усіх положили, отаман зостався один. Здавайся, бандит, закричали, ми взяття п'яхочем живем. І ближче у себе підступали до хлопця з кровавим чолом. І ближче у себе підступали до хлопця з кровавим чолом. Кишені тримав наготово гранату із знятим кінцем. В лице крикнув большевикови, мене ти не візьмеш живцем. В лице крикнув большевикови, після свят влада буде скинута, а з понеділка
буду ходити, так? Чи почну там займатися спортом? Як завжди, нас ми відкладаємо. А чому після свят? А чому не буде свят? А чому це такого зробити таке свято зараз? Чорніє могила, і вітер над нею шумить. Цвіте там червона калина, і хрест березовий стоїть. Цвіте там червона калина, і хрест березовий стоїть. Дякую! Бога благаю,
і краю, для тебе і ласки, і долі щедро. Тож стань, стрепенися, зі сну пробудися, і станеш щасливим, твій бідний народ. Повіки в Карпатах буде моя хата, де гори вершини знялись небо синє, і все це країна кохана моя. Повіки в Карпатах буде моя хата, де гори синє, і все це країна кохана моя. Друзі, Майдан об'єднав абсолютно з одного боку різних, а з одного боку таких однакових людей. Майдан об'єднав всіх небайдужих до нашого завтрашнього дня, небайдужих до завтрашнього дня наших дітей, нашої держави, в незалежності від поглядів, від віросповідань, від сфери зайнятості і так далі. Я запрошую зараз до слова Олександра, який нас виступить з привітальним словом. Прошу, Сашко. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мене звати Олександр, я з духом Центра Возрождения. Я хотів вас привітати з наступаючим Новим Роком та Різдвом Христом. Побажати натхнення. З Богом ми завжди переможемо. Без Бога ніяк. Всі зі мною, надіюсь, згодні. Не чую. З Богом! До перемоги! До перемоги! До перемоги! Я також закликаю всю Україну, в тих містах, де проходить Євромайдан, молитися за наше вищестояще начальство. Тому що ніяк ми не можемо змінити, як ми не дозволимо це зробити Богу. Без Бога ми нічого не зможемо. З Богом ми переможемо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Друзі, я хочу одразу запросити до слова пана Петра з Львівщини, який нам зачитає доброго вірша. Вельмишановна, високоповажна і високопатріотична козацько-бандарінська родина, насамперед прийміть найщиріші вітання і велику підтримку від найзахідніших районів Львівщини, від Яворівщини і Жовківщини, від землі, яку ви все очевидно знаєте, вона називається українським Росточчям, від землі, яку ви очевидно знаєте по славнозвісному чи по горезвісному Яворівському полігону, від землі, яка породила Євгена Коновальця,
Андрея Шептицького, Романа Шухевича, від землі, яка давала прихисток Степану Бандері, Юрію Липі і автору найславнішої пісні України, гімну «Ще не вмерла Україна» Михайла Вербицького. А від себе звертаюся до вас такими нагадувальними поетичними рядками. Волає українська історія і плаче українська земля. Позабули свій фах древні орії, своє его приспали, а корінь їх роз'їдає блюзніж потля. Волає історія, згадує при Понтиду про матір всіх нас. Її крик нам на голови падає. Помаранчем Майдану нагадує в нас колиска народів і раз. Волає історія, слухайте князівських мечів перезвін. Йду на ви. Святославове зрушило мури недругів і примусило їх до Антів іти на поклін. Волає історія, Хортиця, Конотоп, Берестечко, це ж ти. Від згадки про них москаль морщиться, і турки, татари, і польща вся. Чому ж нині ти вже не такий? Волає історія, просить нас достойні згадати часи. Волає історія, досить вже бідними бути і босими. Ти ж не раб України, а син. Українцю, прокинься ти ж вдома, на своїй незалежній землі. Ця сонливість твоя, як оскома з кули зводить, і в серці судома. Ми ж великі, а нині малі. Що сталося з нами, українці? Де гетьмани і справжні козаки? Вже приїдемо, як погорільці, сліпо в прірву йдемо, як вівці. Чебанами ж у нас вовки. Не Мойсеї пророки, а мошки, яничарсько-жидівська мразь. А наші як моськи, суетяться і тявкають трошки для годиться і лише на показ. Щоб ми думали, маємо лідерів. Ні, не маємо і ніде. Буде бур'я і змете вітер їх, вождят злодіїв, вас усіх. Чуєте? Бур'я гряде. В її клекоті крик гайдамаків, і хлопців із лісу клич. Яничарів на палю, на плаху, наша держава. Від страху недруги падуть ниць, кане в лету брехлива погань. І любі друзі, і їх пажі, які кинули нас під ноги. Усю Україну, а нас її стогін. Нагадую, ми на межі. На межі забуття і зневіри, за межею вже прірва, кінець. Та я вірю, ви чуєте? Вірю, що здолаємо тьму і сірість, і тьма не згасить палких сердець. І знову Україна повстане, і узусуси, і хлопці з УПА разом з нами підуть на майдани. І гендлярів проженемо ми з храму. Досить блюзнірства і гріха, досить, ви чуєте, досить, не розвалити храмів усіх, бо в Україні свій храм в серці носить. І скоро вже гайдамаків попросить освячений ниж на освячений гріх. Його блиск синьо-жовто-сталевий нагадає усім, ми ще є. І синьо-білий, червоні, рожеві заклякнуть від реву левів, які захищають своє. Я кажу ці слова, коли Україна наша іще над прірвою, на крайньому краю. Я кажу ці слова, душа болить, не плачу. Повірю в Україну і молюсь. О Боже! Порятуй мою державу. Я мало, Господи, тебе просив. Нині ж благаю.
не грошей, не слави. О Боже, порятуй мою державу, не дай убити предків славу, бо й мертві стануть із могилами. І створений тобою світ почує стогони титанів. Повстануть внук і син, і дід, розтопиться й північний лід. І ще один кривавий слід на тілі України стане. Не допусти розбрату, Боже! Не допусти! Не допусти! Якщо я смертю допоможу, ото й умерти. Ти ж прости! Не допусти! Не допусти, щоб в черговий раз країну перетворили у руїну. Прости нам, Господи, прости. Не допусти, не допусти. Якщо й тепер нам бракне духу, люде, і ми не досягнемо намічених висот, нащадки нас не зрозуміють і осудять. Розтягнуть націю різні брати-паскуди. Історик скаже, був такий народ. Він як Орфей учив усіх співати. Він віру і традиції беріг. Умів усім терпіти і прощати. Навчився навіть в пеклі виживати. А жити так навчитися й не зміг. Я вірю, що ми докажемо усім і насамперед собі, що ми вміємо захищати своє право на життя, вміємо боротися і вміємо жити в своїй незалежній українській державі. Слава вам і слава Україні! Знаєте, друзі, слухаючи всі ці творіння людей, байки, пісні, вірші, у мене виникає така ідея, як би було добре, якби ми після гарного завершення нашого Майдану, а я вірю в те, що він завершиться новою сторінкою нашої історії, позитивною сторінкою нашої історії, що це є славний період, після цього не буде падіння, а як хочеться, щоб після цього був зліт нашої держави на абсолютно інший, більш якісний новий рівень. І ви знаєте, я скільки чую цих наших віршів, виникає така ідея і бажання, щоб зробити якусь збірку. Ви представляєте, скільки вже ми з цієї тільки сцени почули гарних, розумних творій. Скільки я почув, як ми пікетували в Генеральну прокуратуру, МВС, інші установи, як люди тематично читали ці вірші. Ну просто дуже не хотілося б, щоб це потім, після нашого Майдану, коли тільки Бог знає, коли він завершиться у нас. Але щоб це все не пропало. Щоб потім можна було взяти і все це почитати. Для того, щоб згадати наші переможні, я переконую, переможні і не інакші дні. Я неодноразово, друзі, на цьому наголошував і скажу ще раз. Ви знаєте, я думаю, що пройдуть роки, і коли кожного із нас, наші діти або внуки, запитають, а я вірю, що вже ці роки, цей рік війшов в історію. І запитають, де ти був, як буде солодко і приємно сказати, я був там, я був на Майдані, я був з людьми, я боровся. І ви знаєте, у мене виникає наступне питання одразу. А що скаже той беркутівець? Що скаже той прокурор, коли так само його запитає син? Тато, а де ти тоді був? Тоді українці так файно відстояли своє майбутнє. І зараз ми так добре живемо в новій європейській державі. І так нам зручно і комфортно в цих демократичних правових умовах. Батько, а де ти був? Його вистачить духу, так як вистачило духу бити? Чи вистачить йому духу, дивлячись в очі своїй дитині, яку ж це виховуєш на якихось моральних принципах, сказати, так, я там був, тільки я був по інший бік. Тато, то це ти бив студентів? І це буде питання набагато страшніше, чим якби це тебе запитав прокурор чи суддя. Тому що там ти можеш відвести очі в бік, вони це вміють. А що ти скажеш своїй дитині? Тому вкотре, друзі, вкотре я можу наголосити наступне. І правоохоронним органам,
а зараз правильно вже називають не правоохоронні, а правопохоронні органи. Хлопці, одумайтеся. Одумайтеся не заради того, щоб вам було комфортно чи некомфортно. Одумайтеся, подивіться, що ви залишаєте за своєю спиною і якою ви залишаєте свою совість. І подумайте, яку ви дасте відповідь своїм дітям, які колись вам зададуть питання. У ваших руках те, що ви їм дасте відповідь. А ви можете сказати, або я був там, я був по іншу сторону барикад, в мене був старший генерал, який мені надавав наказ, сину, зрозумій, тому я бив людей. А можеш ти сказати по-іншому? Ти знаєш, сину, саме розпал, коли я зрозумів, що насправді в державі безлад, і що насправді, незважаючи на те, що ми дали присягу народу України, а захищали тільки одну персону, я тоді написав рапорт, і я тоді пішов з правоохоронних органів. І тоді ти дійсно можеш своїми дітьми говорити на рівних. Ти зможеш їм пояснювати і говорити про якісь цінності, виховувати. Інакше тебе морального права повчати своїх дітей немає. Тому що я боюся, ти неправильно їх будеш повчати, якщо ти сам аморальна людина. Друзі, я бачу, що у нас підійшов час. У нас на Майдані є наші незмінні традиції. У нас рівно 12:00 дня. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Звідуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує мій брання у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну що ж, а у нас продовжує тримати слово Львів. Друзі, запрошую вас, представляйтеся, прошу вас. Слава Ісусу Христу, Богу вічно живому! Слава нації Україні! Ми не переможні! Ми завжди не переможні, тому що Бог з нами, небо і земля об'єдналися, ми переможемо завжди! Та нечисть поборна завжди не страшна! Ми перемогли вже! І ми переможемо ще сильніше у всьому всесвіті! Сам Дух Святий промовляє! Тут стоять отці, які вони знають, я їх знав, я сказав, ви будете спати на Майдані! Тут сиди хоруби, хоруби Дух Святий промовляє. Чом ти плачеш? Стогнеш, ненька, рідна Україна. В праці чистій, вдохновенній, твоя є спасина. Церква свята, церква Бога, Христа нас святого, щоб прийшов до нас сьогодні Різдва святого. Скільки будеш шию гнути, в рабстві пропадати, встань з колін. Прийди до Бога церкву будувати,
церкву рідну, християнську, святу неділиму, щоб люд вас об'єднати в Божу домину, щоб Божа Україна в Христі заспівала, всьому світу показати, що з Богом ти встала, щоб люд землі всієї з Христом об'єднати, щоб церкву святою всім спасіння дати і вказати шлях єдиний Божий в об'єднанні. Піднімайся, Божа правда, Україна, мати! Стань з колін, позбався хама! Укрепи живілі! Заспівай на чим всесвіт церквою спасіння! Алілуя! Амінь! Братя, є що звістити від Духа Божого присвітим і брат Роман Кубавич, те, що ми повинно скажемо. Слава Ісусу Христу! Дякуйте Господу Богу, що сьогодні в тому часі ви живете. Великі події настали. За ту церкву, яку брат Андрій звіщає Духом Святим, то ця церква міжнародна. Там буде 183 прапора держав. І та церква буде стояти в місті Самборі. Як Господь Бог через пророків обіцянку давав, що повернеться і відбудує Давидову занепалу скиню. На сьогоднішній час обіцянка його збулася. Він відбудував Давидову занепалу скинію і руїни її, і наново поставив її. І в цій скинії стоїть ковчег завіту, як при Моїсею. І через то сьогодні такі події ми бачимо, що робиться. Ми вимітаємо з кожної вулиці те сміття, яке тиснуло нам. Раніше чомусь ми того не бачили, бо не було на це волі Божої. А сьогодні час настав. Це все робить Господь через нас, щоб підняти нас з колін і підняти на висоту Україну, матінку нашу. Я славлю Господа за цей час, що Він благословив нас і прощає всі гріхи наші, бо сказав, я замкнув усіх у непослух, щоб помилувати всіх. Дякую Господу. І зараз я хочу, щоб брат Андрій звістив те, що дано йому було Духом Святим, бо не маю права я читати те, що сказано Господом через брата. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні, нашій нації, непереможній! Я бачив і знаю, в Відінні Святому показано було мені єдина правда в Святому Христі, що час на майбутнє несе. Обідні люди Христа сотворіння, не розумом, серцем прийміть, і в вірі святій віддайте хвалу благому Святому Творцю. Він Сина зростив, Христом укріпив, віддасть йому силу потужних небес, щоб правда нарешті до людства прийшла. Він згуби страшної всіх нас спасла, Христом об'єднали, слави Творця, зібрала в покаянні людства серця, священні церкві благого Христа, собором єдиним священним зміцнила, і втішиться в правді людські серця, коліна склонивши пред славою Отця, Христу віддадуть всі на віки життя. Алілуя! Браті і сестри, ми ще повернемося до вас, Боже Боже, зараз. Я прошу усіх, у нас зараз відбудеться служба, але більше скажемо хоче. Слава Ісусу Христу! Ми знаємо, що в той час, як ми стоїмо тут і боліваємо за долю нашої України, наші, скажімо так, мученики і сповідники, які проливали і проливають кров за Україну, перебувають в лікарні. Особливо Тетяна Чорновіл, який сьогодні о 9-й годині ранку почали робити операцію. І в цій каплиці, що біля стел, сьогодні якраз була божественна літургія. Хочу всім подякувати вірним, щирим християнам і православним, і українським, греко-католикам, католикам, всім християнам, які сповідалися і жертвували святе причастя за здоров'я Тетяни Чорновол, яка нащадила свого життя задля нас. А зараз буде молебен, спільний молебен, який ми поможемо Святоножній Матері за її здоров'я. Хочу запросити завтра на 7 годину ранку до каплиці на сповідь і обов'язково на службу, яка буде здоров'я служити
молимося за Тетяну Чорновол, за її здоров'я, за те, щоб вона здоровенька тут стояла між нами і з нами добре, разом продовжувала нашу прекрасну важливу. Oh.
молимося ми слухання святого Євангелія Господа Бога молі. Так, вот так и было. И новые, старые, славные,
ваш над від богівництва. Радуйся і спасити, що на тебе уповаю. Oh.
Наше роре знає, розвію, бо я що бажаю.
Друзі, на початку декілька ще оголошень. Знайдено посвідчення, чорнобильське посвідчення, видане на прізвище Степанський Сергій Григорович. Степанський Сергій Григорович. Будь ласка, якщо знайдеться така людина, ваше посвідчення буде в бюро знаків. Це перше оголошення. Друге оголошення. У нас продовжують працювати намети на нашому Майдані по видачі посвідчення об'єднання Майдан. Будь ласка, від мене ліворуч, від мене праворуч, можете підходити, записуватись. Ну і ми, друзі, з вами крокуємо далі. Ви знаєте, наша сцена бачила надзвичайно багато цікавих, палких виступів, промов, пісень, віршів. Але наступний виступ, я думаю, вас всіх здивує. Тому я прошу бути вас всіх дуже-дуже уважними. Максим з Харкова. Максим, прошу. Я вас вітаю. Я трішки хвилююся. Я хочу признатися своїй дівчині в кохання. Нас було розстояння 5 років. І я все-таки наважився їй це сказати. Іна, ти вийдеш за мене заміж? Надзвичайно короткий, але надзвичайно змістовний виступ. Можливо, один із самих важливих виступів в житті цього юнака. Ну що ж, ми ще раз можемо тільки привітати їх із цим спільним рішенням. Як ми бачимо, друзі, з вами, що Майдан об'єднує серця. А я запрошую до слова наших наступних виступаючих. Зараз, секундочку. Пан Анатолій на Черкащини. Я бачу також своїми віршами. Пане Анатолію, прошу.
Добрий день, мій народе, українська громада. Я колишній служивий і був, бачив і знаю, що ми зібрались тут зараз. Я вірив, що Святий Дух нас привів тут із різних кінців планети для того, щоб ми засвідчили, що ми не бидло. Нас закатати в асфальт ніхто не дасть. Громада не допустить, щоб цей народ прекрасний і чудовий. Я був в Чорнобилі. Я був, бачив, як падала звізда Полин. І я знаю, що це пророцтво, яке є Біблія, Святе Писання, і те, що в мені сидить, і в вас, це Дух Святий нами руководить. Тут недалеко хрещена була українська нація, і тут вона тепер отримала Духа Святого. Радуйтесь і веселітеся, ви в Дусі, Бог вам помагає. Народе мій, моя сумна святиня, прокинься тихо зрання і подивись, кого ми наплекали, свині, свині, трудар же як підрубаний схилив. Твоя біда, моя біда не менша, бо я твоя краплиночка була. Заради тебе треба жити і вмерти, і нехай яка там буде, слава чи хвала. Я приносив у спілку свої вірші, але їх тут не друкують. Тільки в Канарді, в Торонто газета та друкувала мої вірші через те, що її туди почтою передав журналіст Хмельковський. Я знаю багато людей, які зустрічався з Сомом, він каже, нікому не пиши. Я написав епітафії етнографії. А він каже, нікому не пиши, я сам там написав. Вони поети. Дай нам, Боже, добрих поводарів, щоб ми послухали поводарів, і ви, а бачите, як у нас виходить. Був Чорновіл, на нього була надія. Я не проголосував за Кравчука, але був Кравчук. А Чорновола нема, В'ячеслава. Нема Вадима Гетьмана, який заснував монетарну систему України і біржу. Немає її. Просто їх зник. У нас йде зістріл нації. Беріть одне одного, тримайтесь одне одного, любіть одне одного і викривайте зраду. Бо зрада народу – це найбільша хула проти нього. Ми надіялись на… Я був від дзвінка до дзвінка. Оцей шарфик тому свідоцтво. На виборах 20 грудня я прийшов на український Майдан, у український Київ. Мені Касків підписував про політичний страйк. І на роботу я тоді вчився в Київському політехнічному інституті. А тепер де Класків? Він там вкладав якісь угоди газові, там трубні. І все це виявило пшиком. Просто йде у відстріл і зрада свого народу. Я надіюсь, що така... Я тоді плакав, коли Юлія Тимошенко сказала, думаєте, пану Ющенку, думаєте, я не знаю, Віктор Андрійович, як живуть діти в дитячих домах, я тоді плакав. Я зрозумів, що ця жінка дума про народ. І тепер наше українське джентльменство, мужики накрали, а жінки отдуваються. І їх п'ють і так далі. Ми стоїмо за свої чинові. Час. Виття. Один із роду, мабуть, найщиріший, повинен для людей співати пісню. Пісня та відверта й дуже щира продовжила і віру, і буття. Отак із цього роду я лиш для всіх людей співаю свою пісню, напружую перетинки всі в горлі, та пісня моя схожа на виття. Душе моя, чого ж бо ти мовчиш? Чи ж замило тебе снігами чорними? Чи ж ти межав, яку загнали ворони? Чи куп'янок, що тільки но розцвів, чи кажеш ти мені оближ? Душе моя! Чого ж бо ти мовчиш? А чи тебе замучили парадністю, що гріла руки на твоїм житті? А може залякали тебе фразністю, що сіяли, як віялки роти? А може це за сонце з маком криш? Душе моя, мені подайте голос. Скажи мені, чому ж бо ти мовчиш? Тепер я просто художник, поліграфіст. Звертайтеся, кому потрібно зробити книгу. Я оформлю її, віддам типографію. Безплатно.
Я бачив поетів із Донецька, які писали сонячні вірші, але їх зрадив Ющенко. Ми тоді сиділи в Барінському парку і плакали, як діти, тому що ми відчули зраду. Один вірш Тичини, 15-го року. Дух народів горить, дух народів мов жрець, тільки в нас як було, ті ж раби, ті ж підгінчі. О, прийдіть же, прийдіть, Макавея бичі, спалахніте вогні, Леонардо да Вінчі, наші браття мовчать, бо ж їм смерть в очах. Чом же ви мовчите? Ви трагічно безжурні. Чи забули плач? Чи забули сміх? Під плачі наші журні, журно-бандурні, вони щасті мовчить. Занімійте повік, хай буяють другі, розцвітають хай інші, як я плачу по вас, Макавея мечі. І до світлі вогні Леонардо да Вінчі. Це Тичина написав в 15-му році. Борітеся, ми поборемо цю банку. І того ж, я був у генерала Чернопільського повірних, там у 194-му округу купив Поплавський всі голоси. Він брав цих тітушок, і вони по тройці роздавали гроші людям. Він закупив весь центр. Розумієте, що це таке? Коли буде такий уряд, де буде в нас виборів чесних? Давайте вибирати. Дивіться на людей, що вони таке? Не клоуни, а апостолі. І ми виберемо свого апостолів, своїх царів, царя, який приведе нас до Сіону, до віри. Слава Україні! Борітеся, поборемо! Вас вітає чесна людина, яка робила у Наунсо, мій подруг Мамалига і Руслан Зайченко. А Корчинський нас зрадив. Ганьба зрадника. Ганьба! Друзі, зараз є можливість використати і свій час біля мікрофона. Я запрошую наших молодих юних побратимів, хлопців з Львівщини. Прошу, друзі. Слава Україні! Вас вітає студентство Львова і Києва, колеги. Зібрали всі студенти, хто зміг, той прийшов. Ми хочемо передати звернення, ну і ще декілька листів від професури, від спілки офіцерів України, з вашого дозволу. Підтримуйте студентів, адже вони зараз борються на два фронти, і в храмі науки, і на Майдані. Героям слава! Ми, громадяни суспільства, які народились в незалежній Україні, народжені для того, щоб зробити її незалежною від негативного впливу. Ми з вами дали початок перезавантаження української свідомості і зміну системи не зупинити до того часу, доки буде жити останній свідомий патріот на нашій землі. Всі, хто будуть перешкоджати в перебудові країни на благо українського народу, автоматично стають громадськими злочинцями, які будуть нести відповідальність перед народом України. В цей день кожен з вас вже починає мислити по-новому. Створюємо нову політекономіку, яка різко відрізняється від діючих неефективних систем. В Україні один вірний шлях – реалізація тільки за участі громадян, а не владних структур. Воля громади – закон для влади. Воля громади – закон для влади. І пам'ятайте це в вашому серці повинно бути. Нам передали львів'яни ще звернення до Євромайдану. Шановна громадо, дорогі кияни, студентство Львівщини та й всі молоді люди, які були, є і будемо відстоювати нашу громадську позицію на Євромайдані, з великою подякою за те добро, яке ви, кияни, робили, робите і продовжуєте робити для нас, ваших дітей і онуків. Дякуємо за тепло, за увагу, за жертовність, терпіння і незручності, харчі, одяг, за все. Та найбільше ми дякуємо, що ви стали на бік моралі та гідності, сміливості і братерства, одвічних українських цінностей, волі,
добра і справедливості. Тримаючи в руках буханець хліба, ділимося з вами, з киянами тут, перед всією Україною, на громадському майдані, де слово, сказане простим українцем, здобуло вагу, змогло вплинути не лише на політиків, а й на світову спільноту. Низький уклін вам, дорогі українці! Україна – це наш дім, наша земля, і вона належить тільки нам, нашим прийдешнім поколінням. І ми зробимо все для того, щоб кожен українець був гордий того, що він українець. Вільна людина, європеєць, здоровий і освічений, мудрий і щасливий. Нас запитують, чи знаєте ви, діти, студенти, що ви будете далі робити? Так, ми знаємо, що ми маємо робити і заради кого і чого ми маємо жити. Ми будемо виправляти помилки наших попередників, щоб вже наші діти не наступили на ті ж самі граблі. Ми будемо вчитися і працювати, жити. І що найцікавіше, формула українського щастя закладена в нас від самого початку, від нашої рідної землі. Ще нам передали спілки офіцерів України полковник Петро Костюк лист до Майдану. Прослухайте, будь ласка. Про українське військо від представників спілки офіцерів України. Те, що відбувається зараз на Майдані, одна із нас цієї революції – це революція гідності. Хочемо сказати кілька слів про те, що відбувається зараз в українському війську. Практично відбувається знищення Збройних сил. Якщо подивитися, чому так відбувається, є три рівні. Перший рівень – свідомо чи несвідомо, але керівництво виконує план, який створений давно в сусідній державі. Приклад. Сьогодні під час реформування Збройні сили створили два оперативні командування. Вони будуть розташовуватися з 1 січня 2014 року в Рівному і Дніпропетровську. Ці об'єднання будуть включати і сухопутні війська, і повітряні сили, і так далі. Але зона відповідальності того командування, яке буде розташовуватися в Рівному – Правобережна Україна, а ділянка Дніпропетровського командування – Лівобережна. Багато генералів ці речі бачать і розуміють. Але комусь обіцяли звання, і вони промовчали. Комусь, головнокомандувачу, президенту, але відповіді не отримали. І тому багато недобросовісних керівників мають наближені до себе бізнес-структури. І Збройні сили продають, розпродають. Що це значить? Візьмемо до прикладу Західне оперативне командування. В часи розпаду Радянського Союзу було збудовано кілька модерних сучасних військових споруд. І таких було тільки дві – у Львові і подібне в Грузії. В Грузії зараз там є Міністерство оборони, а в нас військовиків забирають з цих об'єктів і переводять в Рівне. Хто буде ці приміщення купувати, за які гроші – незрозуміло. Відповідно, усе буде знищено, а в Рівному доведеться все робити заново. Тобто хтось виграє тендер на будівництво і буде будувати. І що в цьому? В цьому найдивніше. Зважаючи на стратегію оборони, так, це те, що від Рівного, де буде розташоване оперативне командування до Хмельницької атомної станції. У самому Рівному розташоване хімічне підприємство «Рівне Азот». І це теж ставить багато запитань про можливі дії диверсантів і терористів. Коментарі, як то кажуть, зайві. Є аналогічні процеси в Одесі та інших стратегічних містах. І поки є Майдан, у всіх містах ми ще раз кажемо про те, що зараз інтенсивно знищуються Збройні сили України. Спілка офіцерів провела надзвичайний з'їзд у будинку профспілок у Києві.
Києві і звернулась до Верховної Ради, до адміністрації президента про призупинення таких дій. І, звісно, цим би мала займатися Генеральна прокуратура і СБУ. Але як воно, буде важко сказати, і відповіді жодної ми не отримали. Ганьба! Воля громади! Воля громади! Воля громади! Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Слава вам, слава Україні! Коротка інформація ще. Доброго дня, шановна громада! Всі ми знаємо, що останнім часом почастішали випадки нападу на активістів Євромайдану. Це доходить до найвищого цинізму. Ми не боїмося цього. Ми повинні сказати, що ми будемо стояти, і нас нічого не зможе залякати. Нас не залякати! Нас не залякати! Більше того, ми повинні надати тим, хто постраждав, нашу підтримку. Зокрема, Тетяні Чорновол та Дмитру Тилипцю, які постраждали найбільше. Ви всі знаєте, що вони опинилися в лікарні. Тому справа від сцени, від мене, знаходиться стіл, де можна поставити побажання цим людям. І ми віднесемо їх їм в лікарню, щоб вони відчували, що їх не забули, їх пам'ятають. Дякую. Слава Україні! Ну що ж, це були, друзі, наші студенти, славетні нащадки, можливо, тих гімназістів, які, ми пам'ятаємо, в уремні 17 роки стали на захист Києва. Ті гімназісти, яким було по 14, 15, 17 років, які зупинили багатотисячну армію Муравйова під Крутами, які полягли там за наш жовто-блакитний стяг, за те, щоб ми мали право і можливість гордо називатися українцями. І я щасливий від того, що студентство і зараз такі важливі дні для нашої держави повстало. І будемо відвертими, що саме в ті години студентство підтримало Майдан. Студентство не тільки Києва, Львова, багатотисячні мітинги, Франківська, Вінниччини, та всіх міст, власне кажучи. І студенти, ті молоді люди, які найбільш постраждали під нашою стелою, саме ті кадри вивели нас з вами на Майдан. Саме тому ми тут, ми незламні, ми стійкі. Ми дуже добре знаємо свою історію, але нашу історію дуже погано знають вони. Ті люди, які зараз при владі держави, при владі нашої держави України. Адже якби вони знали сторінки історії, я переконаний, що вони зрозуміли б, що народ український повстав і тихо, мирно і спокійно написали б заяву про відставку і пішли б геть. Ні, вони кинули виклик нам. Кинули виклик цьому цивілізованому суспільству, в тому числі нашій державі, намагаючись нас зігнати звідси кийками, не розуміючи, що мова не йде про шматок української землі під назвою Майдан. Майдан не тут, Майдан у кожного серці, а в серце ти з дубінкою не зайдеш. Нас можна звідси трішки подвинути, якщо ми дамо, але ми займемо інше місце. Вони мають розуміти, що терпець той, відомий всім, український терпець увірвався. Бо уявіть собі, друзі, більше місяця ми вже з вами тут стоїмо. Нами захоплюється весь світ. Не хочуть тільки одні люди подивитися правді у вічі. Чечетови, Януковичі, Германівна, інші. Коли дивишся просто на їхні виступи, особливо, вибачте, мене дратує найбільше Оліни, буду з вами відверто. Ну людина просто не має ні совісті, ні честі, просто нічого.
Ганьба, інших слів просто немає. Ганьба таким людям. Ганьба! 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 Ну невже ти не розумієш, що ти живеш в своїй Україні? Ну невже ти не розумієш, що ти кожного дня будеш зустрічатися вічі в вічі з людьми? Чи то в магазині, чи то на дворі. Ти ж не зможеш постійно ховатися. Ти ж сам себе закував в камеру, одномісну камеру на все життя. Тому що люди, оці твої брехні, кожному із них ці брехні не простять. Ну не можна таке прощати. Я толерантний. Але коли кожного дня людина міняє свою думку і на чорне говорить біле, ну це окрім огиди, вибачте за це слово, більше нічого не викликає. Я думаю, як у мене, друзі, так і у вас, дорогі брати майданівці. Тому ми їм наголошували і зараз можемо сказати, все, ми не хочемо вас більше бачити. Ні на екранах телебачення, ні при владі. Баста, ваш час закінчився. Олійники, Чечетовий і інша нечисть, яка зараз, на жаль, в даний період історії при владі. Банду геть! Банду геть! Банду, геть! І нехай вони дуже добре слухаються слова нашого державного гімну. Мені здається, там все сказано. І про наш характер, і про ставлення до всіх нелюдей, які заважають розвиватися в нашій державі. Друзі, у нас з вами кругла година. Державний гімн України. Звичайно, вдячний вам за той час, що ми зранку провели з вами разом. Далі я передаю естафету сцени, так би мовити, відомій людині, справжньому борцю за незалежність нашої держави, Володимиру Гонському, тому Володимиру, який в 90-х роках був також тут на Майдані під час революції на граніті, в 2004 році також тут. І зараз разом з нами. Слава Україні! Як вам Сергій Митрофанський, як вам наша молодь? Правда добрі козаки підростають? Завжди, де тільки можу, підтримую їх. І раджу всім молодим, і не дуже молодим, а тут немає старих людей, тут тільки молоді очі, душі і серця. Раджу вам, друзі, вступайте
ту організацію, яка дуже зараз потужно розвивається, тому що є потужні лідери, в тому числі і Сергій Митрофанський, і Іван Крулько, і от Ярослав Кучер. Це батьківщина молода. От з часів нашої української студентської спілки 90-го року, 89-го, такої потужної ідейної організації я ще не бачив. Тому, серйозно, я був з ними в багатьох акціях, боях. Добре, що є лідери і в центрі, і в регіонах. Тому приємно бачити, що естафету є кому перейняти. Приємно бачити, що українська справа не згасає, а розцвітає. Здравствуй, Майдане! Здравствуй, сонце! І здравствуй, вітре! Здравствуй, свіжести Нил! Я воскрес, щоб із вами жити під шаленством весняних злив. А сонце в нас дійсно таке, що здається, що весна переможе, що зло ще недовго буде на отих пагорбах цинічно підсміхатися і показувати, як там ми білі. Що зло буде покаране, друзі, а державою будуть керувати такі люди, як ви, такі люди, як вони. І ще раз слава Україні! Дорогі браття і сестри по духу, сьогодні в нас буде черговий дуже цікавий день. Можу вам анонсувати, що десь в районі 4-ї години, пів четвертої, четвертої, сюди прийде один з великих українців Роман Коваль. Він, і ми з ним покажемо вам фільм про ще дуже мало відомого українця, великого скульптора, поета, художника, січового стрільця, отамана і підпільника боротьби за Україну, якого більшовицька наволоч у 1920 році на вокзалі у Полтаві живцем спалила в топці паровозу. Ще дуже мало його знають, а років 2-3 назад ще майже ніхто його не знав. І от Роман Коваль підняв всі архіви, йому дали його родичі, які вціліли. Це великий полтавець і водночас галичанин. Це постать, яка поєднує. Одна з тих багатьох постатей, яке поєднує Схід і Захід. Це одна з тих потужних козацьких натур, які, на жаль, упали зорею на трагічний і довгий, але переможний чумацький шлях нашого народу. Нас чекають сьогодні гарні співаки, нас чекають сьогодні депутати, якими ми пишаємося. Все буде добре, друзі. За цей місяць і фактично вже майже з половиною, майже півтора місяця в нас вже було понад 3,5 тисячі виступів. Простих людей, здавалося би простих, хоча тут простих немає. Депутатів, політиків, іноземних делегацій, прекрасних поетів, знаних і менш знаних, маленьких діточок, вчора Софійка п'ятирічно виступала, і стареньких козачок, яким 101 рік пішов, не можу забути, і ніколи ми не забудемо 100-річну Марію Олійник із Кагарличини. Що не виступ, то вибух людської щирості, доброти, сили духу, сили розуму, іноді болю, іноді страждань, іноді мук. Але і це є наша доля, друзі. І чим більший діапазон і амплітуда від страждань до величі людських почуттів і якостей, тим більша можливість нашого воскресіння і утвердження нашого духу. Так що добре, що Господь Бог дарує нам це сонце і таку погоду. Все буде добре, друзі. Вінниця, правильно я кажу? Молодці, дякую Вінницю, дякую Галичу. Дякую Боберка, ще не був. Дякую величній Ялті, яка тут стоїть, найбільш помітний прапор. От де справжній, найбільший патріот живе, українець в Ялті. В нього найбільш помітний прапор. Спасибі Ялті, спасибі вам, спасибі Багнувата. Читаю задом наперед, бо прапори не в ту сторону. Спасибі кожному з вас, друзі! Я так зрозумів, що Ярослав Кучер має ще одного виступаючого. Просимо, просимо. Слава Україні!
Насправді мій колега Сергій Митрофанський зараз пішов, але я хочу сказати декілька слів з приводу нього. Для мене дуже велика честь стояти з ним на одній сцені, робити з ним правильну справу, як ми вважаємо, патріотичну справу, і працювати на благо нашої країни. Зрозуміло, що мета будь-якої політичної сили, якщо вона є нормальною, це є прихід до влади. Я особисто хочу сказати, що для мене, навіть мої колеги, буде дуже великою радістю, якщо в Сергіїві, коли настане його час, а час його обов'язково настане, щоб він міг гідно представляти нашу Україну. За цю людину я особисто гордий. Це дійсно патріот, це дійсно правильна молода людина, і це дійсно людина, яка буде змінювати цю країну найкраще з кожним днем, що він і робить на цьому Майдані. Я хочу, щоб ми ще раз йому поаплодували, я впевнений, що він нас чує. Сергій, ти молодець! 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 Дякую вам, друзі. Я вийшов для того, щоб представити зараз нашого наступного виступаючого. Це наш з вами співгромадянин, який є українцем, має український паспорт, але зараз проживає в Росії, в Башкирії, в республіці. Він прийшов туди, щоб розказати свою історію, поділитися з нами своїми враженнями, як він там живе, що він відчуває. Він спеціально приїхав для нас. Мене особисто збентежило, коли він розповідав нам під сценою, з чим він хоче виступити, він проживає вже досить багатий час в Росії. І він не змінював паспорт, але його паспорт минулий, він термін дії в нього закінчився. І коли він прийшов паспортний стіл отримувати новий паспорт, йому наш співробітник українського паспортного столу, я не пам'ятаю, як називається ця правильна посада, сказав: не роби поганого своїм дітям, отримай російський паспорт, що ти робиш? Що ми можемо сказати таким співробітникам, державним службовцям? Ганьба! Ганьба! Наш український паспорт з нашим гербом, з нашими сторінками кожними є найкращим документом, який має українець. Документ, який буде визнаний у всьому світі. Документ, з яким кожен українець буде через певний час вільно пересуватися у будь-яку країну. І ми стоїмо в тому числі для цього. Громадян України поважає весь світ, вся Європа, Сполучені Штати, Азія та інші країни, тому що ми з вами європейці, так? Тому, щоб ми, хто до нас ще раз приєднався, я хочу нагадати, коли все, що ми тут зараз кажемо, дуже гарно чутно в Кабміні і на Банковій. Тому давайте передамо наш палкий привіт Банковій. Банду! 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 Дякую, друзі. Хай там його склянка з водою вже, яка там, Асіров там трясеться з цією рукою, там свої пігулки на ніч запиває. Вже пора відпочивати, пора молодь прийти на твоє місце. Звільни місце! Звільни! Молодь до влади! Правильно! А зараз не буду відволікати ваш час. Запрошую Сергія, який до нас приїхав. Це я про нього зараз казав з Уфи, з Башкирії. Він розповість нам свою історію. Підтримуємо його оплесками, друзі. Слава Господу, дорогі друзі, і слава тим, хто зараз знаходиться тут і творить мир в цій країні і в своїх серцях. Слава Україні! Дорогі друзі, горить моє серце. Ви знаєте, я дивився канали, я не міг витримати. Я залишив 6 дітей. Вони казали, що ти йдеш на смерть. Тому що там п'ють, там вбивають. Я сказав, во ім'я Господнє я йду на смерть. Ісус Христос не пожалів свого тіла і віддав заради людей. І я кажу, я віддав своє тіло заради слави Божої і заради цього народу, який відкриває своє серце і хоче творити добро. І весь світ дивиться от на це, що ви зараз творите, на це, що Господь нам дав. Ви знаєте, я роздумував, це останній народ, який був утворений на цій землі історично. Господь так дав, що було багато різних народів, але українського народу історично не було такого названого. Але в останній час Господь утворив цей народ, і цей народ
перший йде в царство Боже, він творить тут же царство Боже на землі. Ви знаєте, я маю сміливість, я зараз кажу про себе трохи, але я маю сміливість сказати, якщо я бачив по телебаченню, що тут стояла церква, і через кожний час, через кожну півгодини молитва «Отче наш», а в тій молитві є такі слова «Нехай буде воля Твоя і нехай прийде царство Твоє і на землю, як воно є на небі». Та якщо ми молимося всі разом, то як ви думаєте, той, хто створив небо і землю, він чує ці молитви чи ні? Чує, він чує серця наші, і він виконує бажання сердець наших, то нехай Господь почує наші серця. І ви знаєте, що я трошки, я скажу трошки про себе, я переїхав в Башкирію не сам, я не шукав доброї роботи, я не шукав якогось багатства, тому що там, де людина живе, вона тут трудиться, і Бог дає їй хліб. У мене була одна дитина, родилася після інституту, і я Бога не знав. Но в 30 років, коли Господь коснувся мого серця, спитав, чого ти, людину, живеш на землі? Я відповіді не знав. І Господь мені дав Святе Писання і сказав, що є царство не тут, а є царство небесне. І я тоді зрозумів, Господи, кажу, прости мені, бо я не знав, що я творив. І Господь мені дав ще 5 дітей. Ну, з дружиною, звісно. І вона согласилася. Це чудо. І нас запросили просто. Приїдь там один багата людина, приїдь. Я кажу, ну не їду, ну що ти такий спеціаліст, як знайдеш там тисячі. А він каже, а башкіри теж хочуть знати про Ісуса Христа. І знаєте, вони сказали, що скажи «Асалам алейкум» своєму українському народу. І вони «Асалам алейкум» воно переводиться «Мир Божий вам», дослівно. «Мир Божий вам». І це є чудове теж привітання від башкирського народу. Слава Богу! Слава Господу! І я зараз повертаюся, тому що час короткий. І є люди, які теж хочуть щось сказати, я не хочу їх затримувати. Але я вертаюся коротко, я буду говорити тезісами. Дорогі друзі, я з самого дитинства я не знав. Я коли мені було 15-16 років, я думав, як одна людина може керувати цілою державою. Мені дивно це було. Як це він знає, що кому треба? І коли прийшло в 16 років, ввели в 10 клас совєтське право, я казав тій вчительці прямо на уроці, кажу, добре ви кажете, але так воно нема між людьми. Добре ті лозунги, ті всі, але нема так. Я бачив, полопавши руки моєї матері, і каже, то є неправда. А вона дочекалася мене в коридорі після уроків і каже, я хочу щось тобі сказати. Я думаю, ну добре, послухай, вчитель каже, я поважав вчителів. А вона каже, може ти й добре кажеш, але мовчи, бо тебе посадять. А я в 16 років по-дітськи наївний, думаю, за що ж мене мають посадити? Я ж вроді нічого погано не кажу. Я думаю, то хороші закони, але погана на місцях влада, не розуміючи того, що то є пагубне мислення, яке лукавий вложив в серця людей. І ті ідеї комунізму, то є ідеї антихриста. І я цього не боюся сказати, нехай мене до стінки посадять. Я вам скажу, чому я це кажу. Але коли було, коли були вибори 4-5 років назад, ви знаєте, коли навіть Ющенка вибори були, в мене боліло серце. Я думаю, як люди не розуміють, що людина не може змінити нічого, того, що є той зверха. І якщо ми не будемо мінятися, ніхто не поміняє цю країну. Якщо народ не захоче, щоб ця країна помінялася. І тому я вам зачитаю те, що Господь мені положив на серце. Послухайте цього вірша. Я може не складно говорити, що дуже багато думок. Якщо б за цей час, щоб я зараз все міг розкласти, я не знаю, чи зможу я його передати людям чи ні, якщо я лишуся живий. Я те, що вам скажу, які в мене ідеї є для того, щоб об'єднати нас всіх. Ну послухайте, я пам'ятаю, що в мене є воно в думці. Такі слова, вони це на мелодію колядок може бути, а може бути на мелодію нашого гімна. Ой, співанки, співаночки, не буду мовчати,
бо покаже всьому люду все нове почати. Бо ні царі, ні прем'єри ніс не допоможуть, поки люди в руки Божі всіх себе не зложуть. Було лихо, було горе всій нашій родині, бо всі люди ходять-блудять від вчора до нині. А той блуд, що люди ворог в розумі посіяв, принесімо до Ісуса, щоб його розвіяв. Бо Ісус наш відкупитель, за нас заплатив Він, та й всім людям по всім світі мир благовістив Він. Та й у нас на Україні життя обновиться, якщо в нашім та й довколі Слово Боже лється. Ось співанки і співаночки Бога прославляють, а всі люди, що Христові, життя вічне мають. От такого вірша він був у мені в серці. Дорогі друзі, оце, що ви сказали, молодець, я цю воду святу вилью во славу Господню. Це не мені слава, це Богу слава. Тому що я є ніщо, я є прах земний. І тільки зроблю те, що мені належало зробити. Я раб Ісуса Христа, і я дякую за те, що Він зробив мене своїм сосудом. А тепер я хочу, в мене є вірш, я хотів гімн зачитати. Там є гімн Франка, вічний революціонер. І я не можу зараз, тому що є час короткий. Дасть Бог ще час, я його зачитаю. Тільки я хотів сказати, що ми зараз творили революцію. І були різні революції, були там націонал-соціалістичні, демократичні. Які там такі буржуазні революції? Революція є це корінна зміна. Але я би хотів сказати, що ми не творимо цих революцій. Ми творимо духовну революцію. І я її називаю, я маю повну впевненість, що от це, що зараз тут робиться на Україні, це йде на весь світ. Щоб ви це знали, дорогі друзі, от з цього місця починається царство Ісуса Христа на землі. Я хочете, як хочете називати, якщо ви, я помилився, то ви скажете, що я лжепророк. Але якщо це виповниться, то скажете, що Господь це сказав. Я вірю в ці слова, я довго плакав, я молився. Ви знаєте, я що казав? Я казав, Господи, скільки цей народ ще може страдати? Чи є ще живе місце на його тілі, в яке можна бити? Скільки, я лише подивився за цих 100 років, що воно не було. Гражданська війна, Перша світова війна, революції, голодомори, Друга війна, опять голод. І кінця краю немає. І дивіться, що зараз робиться. Опять хочуть розірвати народ. Заради чого? Глупі ідеї. А, не така мова, не таке. Та я можу розмовляти любою мовою. А давайте ми скажемо, що треба нам розмовляти єврейською мовою, бо того, що перше, то все. Але ми повинні розуміти, що всяку мову Бог розуміє. Нам треба об'єднуватися, не треба ділити на схід і запад. Не треба слухати тих, які хочуть поділити наш народ. Ми один, єдиний народ. Хоч правий берег, хоч лівий берег. Так чи ні, дорогі друзі? Ми всі робочий народ, що нам ділити? Якщо хочуть одні туди, одні туди, я сказав би, давай лишимося на середині і в своїй хаті наведемо самі порядок. А в мирі жити, як із заходом, так і сходом. В мирі жити з сусідами, торгувати. От я вважаю, що це буде правильний шлях. А ті наші браття і сестри, які виїхали на запад, може, навіть 100 років, вони вже багаті стали. Я би зараз звернувся до них всіх. Вертайтеся на Україну. Приносьте своє багатство, свої заводи, фабрики, які ми там побудували. І давайте будемо відбудовувати наш народ. І також би хотів звернутися до влади, яка зараз, може, це чує. Ви знаєте, що наш Господь прислав нас до миру. Якщо вони щось не так роблять, я би сказав, як Ісус Христос, Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Нехай Господь їм очі відкриє, як нехай вони прийдуть сюди. Ми їх не будемо зобіжати. Навіть ми не можемо, не будемо їхні словами говорити. Нехай просто з'єднаються і зрозуміють, що прийшов час будування Царства Божого. Давай ми будемо робити добро. Якщо одне слово, я тільки зачитаю, в Римлянам написано так, дорогі друзі, для нас всіх.
є такі слова. Напомним, ні, одне слово. Напомним, слава і честь і мир всякому ділаючому добро. Во-первых, іудею, а потім і єліну. То як от і сказано, слава і честь. Я деколи думав, чи можна кричати слава Україні чи ні. А тут я знайшов тверде підтвердження. Той, хто робить добро, тому слава і честь. І я тепер можу тільки сказати, якщо Україна робить добро, то слава Україні! Слава Богу! І слава Ісусу Христу! І слава Духу Святому! Амінь! Нехай вас Господь благословить! Дякую! Дякую Башкирія, дякую українці, які, будучи там... Ну, дійсно, друзі, є люди, які живуть поза Україною, але живуть Україною і для України. Більше, ніж багато хто отут, корінних українців нібито, але для яких Україна тільки територія визиску і ганьби. Між тим, ми не забуваємо, друзі, що в нас відбуваються дуже насичені і корисні лекції пана професора Юрія Ганевщака у будинку профспілок, себто нашому штабі. От зараз буквально з секунди на секунду починається його чергова лекція щодо земельної реформи та пенсійної реформи. Тому просимо на другий поверх послухати ці корисні і содержательні лекції. Запрошуємо. Ну а зараз, друзі, в нас цікаве дійство за допомогою наших донецьких козаків, журналістів. Ви бачите, вже є цікавий, смачний і вітамінний антураж. І тому, панове, запрошую, будь ласка. З Донецька привіт всім. Друзі мої, в Донецьку почався процес роззомбірування населення. Починалось все з нескольких смілих єдиниць місяць назад. Начался процесс необратимый. По принципу «камень брошенный в воду» расходится широкими кругами. У нас нет постоянного стояния, но избран режим графика. Все знают, что в 18.00 около областной библиотеки на свободной территории свободные люди собираются для свободного общения. Прошел месяц, и от нескольких единиц мы пришли к состоянию, когда уже очередь к микрофону занимают. Мы сделали примерно 10 назад первый выход в город. Проходка, хода по городу. Завтра в 12.00 вторая хода, будет в два раза больше людей. Нам машут с троллейбусов люди, с улыбками и поддержкой. Мы проходили через центр города, где традиционно молодожены приезжают на машинах, знаете, фотографироваться. Семейные пары привет колонне передают. Власти боятся подключения к молодежи. Она начала появляться, она начала говорить. Она начала говорить без бумажек, потому что молодежь хозяева завтрашнего дня, и он должен быть для них нормальным. У нас не просто скопище, у нас интеллектуализированный Майдан, спорящий, дебатирующий, размышляющий, лишенный грубости. Вот чего боятся те, кто привыкли управлять населением как стадом, как овцами. Мы работаем в Донецке не в лоб. Там нельзя просто лозунгом абстрактным. Когда идем по городу или работаем лозунгами, конкретные, понятные, близкие материи. Сократить количество чиновников, высвобождаются деньги на то, чтобы муниципалитеты имели деньги ремонтировать школы. Они убегали, родители, с собраний, посылая туда бабушек. Стыдно мне пойти, мама, потому что начинается родительское собрание с того, кто сколько денег не сдал вместо государства на ремонт школы. Я приехал не один. Малыш еще не умеет разговаривать. Не все правильно выговаривает буквы. Дядя Янукович, а я Евлопы не боюсь. Маленькую акцию провели. Декабрь, грипп наступает, поэтому...
акцию провели. И дадим грибу атаковать Евромайдан. Собрали фитонциды, витамины, чеснок привезли, сейчас у нас возьмут, на кухню передадут, потому что революция должна быть материализована, а не только слова. Я хочу сказать большое спасибо. Наши донщане будут смотреть, этот 5-й канал сейчас снимает. Женщинам донецким, женщины меня поймут. Женщины – опора для всех нас и поддержка. Посмотрите, как любовно приносят люди. В матерчатом кулечке подписала. Евромайдану из Донецка. Люблю вас. Держитесь. Ира Ветчининова. И приписка. Не расходитесь, умоляю. Мы охраняем там восточные рубежи. Друзья, вы знаете, что 100 человек, стоящих и проходящих по Донецку, это то же самое, что 100 тысяч в Киеве. Мы это понимаем. Количественно увеличивается. Почему то, что происходит, необратимый процесс сейчас начнет иметь? Потому что накопилась в количественном отношении та часть населения, которая сейчас от 18 до 26 лет. Они не знают, демографически она накапливается. Они не знают, что такое телефонное право, они не боятся увольнения с работы там и так далее. Это свободные, нормальные люди. Поэтому эта движущая сила сейчас будет присутствовать. Поэтому будет нормально идти процесс. У нас появляются подосланные люди, которые призывают, ну давайте дружить, не надо заниматься, снимайте политические вещи. И мы тогда отвечаем на вопрос. А с той стороны баррикады соблюдают эти правила, то, что сделали с Таней Черновол, журналисткой, это политика или нет? Да, это их политика, они делают. Ну и шуточно переходим на анекдот. Я не буду утомлять. Мне надо привезти 400 фотографий за один день, за сегодня, увезти в Донбасс. Иллюстративность, реальная жизненная правда – это оружие. Я делаю эти фотографии, и вас уже снял до своего выступления, успел. Мы делаем не парадные фотографии, а изнутри. Как кушают, как общаются, как мусор утром убирают, потому что там обливают грязью, запхаркано, запачкано. И я увожу фотографии, как люди начинают утро с веников, с лопат, вынос мусорных кульков и так далее. И анекдот. Я вот забыл фамилию, правда, подслушал, у нас там рассказывают. Один сын у папы спрашивает. А сын работал или травматологом, или кардиологом, или, по-моему, стоматологом. Да что это такое, я не успел услышать. Папка, журналюги совсем меня одолели. Пристают, а я не знаю, что отвечать, спрашивают, а что на Украине столько много обездоленных? Кто такие обездоленные, ты мне не скажешь? Чешет папка затылок. Ты знаешь, сын, то, мабуть, ти, що с нами не в долі. По Донецьку процес пішов. Я від'їжджаю сьогодні потягом. В Донецькі багато справ. Донецький реальний процес. Тримайтесь, якщо... тут, знаєте, розумієте, чи головніше Донецьк, а ви його підтримуєте? Чи ви головні, а Донецьк вас підтримує? То... все окей, все гарно. Вперед! Слава Україні! Молодці! Я боюсь, що сьогодні Люся Янукович виступить із заявою, що донецькі привезли на сцену Майдана наколотий чеснок і лимони. Мені здається, що ця мініатюра ще з часів помаранчевої революції, і мені здається, входить в число найсмішніших мініатюр десятиріччя, а може і сторіччя. Ну от під хороше пиво дивишся, так гарно йде оцей її виступ, та, про наколоти апельсини. Реально смішно, ти кажеш, нарочно не придумуєш, як тоді кажуть. Ну а я додам, що пан Олег, коли читав вам послання від
дружини на цьому пакетику з чесником. Він не все почитав. Там було написано: «Я люблю вас, бандерівці». Тобто всі ми бандерівці для них, і я думаю, що вони також. І всі люди, в яких в серці є Україна і туга, і прагнення зробити краще, всі вони мають високу честь бути бандерівцями. І будьмо гідними і гордими цього звання, шановні друзі. Ну а чи є тут славні? Ви ж знаєте, що Степан Бандера народився у Калузькому районі Івано-Франківської області. Тож є Калуж, Старий Гринів, Тужилів, Новиця, Верхня, Голень. Є? Тому що, шановні братове, я, по-моєму, вперше, принаймні, за мого чергування, як кажуть, перед нами виступить славетна народний депутат України від Калущини, в тому числі, якої також, я знаю, родичі постраждали у борні за волю України, вона мені розказувала колись. Тому привітаємо Олена Сікура! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава калужанам, франківцям, всій Україні, всім тим, в кого серці жевріє той вогник, що ми переможемо. Що ніякий бандит, ні з якими бандами не поставить нас на коліна. Що ми дуже любимо свою державу, і тому ми нині тут, попри все те, казали, що українці нібито розчаровані, нібито збайдужілі, нібито вони вже нічого не хочуть, бо вони розуміють, що всі одинакові. Але ж ми знаємо з вами, що не всі одинакові. Це правда? Правда. І тому, так, нас не можна поставити на коліна, волелюбний український народ. Нині ми тут чому? Нині ми не за кусок ковбаси, нині ми не за бутерброд. І хоча всім нам потрібна робота, ми нині тут не тому, що ми десь не маємо роботи. Нині ми тут за те, що ми, перше, хочемо бути не просто в Європі, ми хочемо жити так, як живе Європа. По-друге, ми хочемо, щоб нам не брехала. Ця влада брехала нам цілий рік вони цинічно виходили на екрани телевізорів, на радіо, в Верховній Раді приходили міністри і представники режиму цього і казали, ми йдемо в Європу, ви голосуєте за ті закони, бо це нам Європа каже, що для того, щоб нам вступити в Європу, нам треба це все наголосувати. Ми там, депутати від опозиції, чемно все голосували, піднімали руки картками, значить, щоб тільки би ми, українці, жили по-європейськи і були там. Але ще, якщо 17-го, десь 19-го було засідання Верховної Ради і уряд нам розказував, що ми вже майже в Європі, то в листопаді це все, вибачте, зробили отак. І сказали, що нікуди ми не йдемо, бо ми маємо йти в Росію. І знаєте, якою нашою найбільшою заслугою є Майдану, крім тих решта наших невеликих, можливо, ще перемог? Це те, що в Януковича дрогнула рука і він не підписав наше членство у Митному Союзі. То, що ми з вами уже нині, ще слава Богу, не є у членами великої російської держави, що ми не є молодшим братом, що ми не є сьогодні там на колінах. І тому ми будемо стояти і мусимо стояти доти, доки ми не отримаємо остаточну перемогу, доки не позвільняють тих, кого заарештували за участь у мирних акціях протесту, доки не звільнять цей ганебний уряд, не поміняють міністрів, і доки ми не зрозуміємо, що дійсно ми йдемо європейським курсом, і ця влада злочинна готова підписати нашу євроінтеграцію. Але я не про те. Знаєте, нині багато говорять про наш Майдан, про той весь позитив, про нашу участь в Майдані, хто приїхав, чого ми хочемо і про нашу перемогу. А я хочу сказати про інше, бо буквально нещодавно таку донесли мені інформацію, що 300 чоловік молодих злочинного такого менталітету людей ходить по Києву і, вибачте, після їм в під'їздах, ламає їм смітники, ламає лавки, підпалює двері, плюють, гадять,
Для чого це робиться, скажіть? Це для того, щоб дискредитувати наш Майдан. Сьогодні влада не спить. Ви не думаєте, що поки ми тут стоїмо, то там вони тихо собі отак от живуть, не звертають на нас уваги. Вони звертають на нас уваги і ночами працюють їхні штаби, які розробляють тактику, як нас дискредитувати. Як зробити так, щоб знову посіяти зневіру, щоб знову посіяти розбрат, щоб знову ми стали байдужі, щоб Майдан розчарувався і поїхав додому. Скажіть мені, ми ніколи не будемо розчаровані? Ні. Ми ніколи не будемо зневірені? Ні. І я вірю і прошу вас, щоб жодне зерно розчарування не посіялося у ваших серцях і в ваших душах. Щоб ви приїхали додому і тим, хто ще не був тут, сказали їдь і подивися. Тому що ми живемо у великий історичний час. І велику історичну днину, коли наші внуки, правнуки будуть говорити, моя баба, мій дід стояли на Майдані, відвоювали зерно незалежності нашої української, для того, аби ми, будучи ще тоді маленькими або ще й ненароджені, жили щасливо у нашій українській незалежній державі. І звичайно, що влада цього не хоче, і звичайно, що вони будуть робити все для того, щоб черговий раз, як в 2004-2005 році, посіяти це розчарування. Що сьогодні робиться, я ще вам скажу. От я тільки що звідти, від палатки Калузької, підходять три дівиці, такі десь, може, трошки молодші за мене, і розказують, що створена неправильно Рада Майдану, що вона створена десь там кулуарно і цей. Скажіть, будь ласка, ну хтось мусить завжди управляти державою від козаків ще, від козацтва був атаман. Ну є у нас ті, котрі сьогодні навіть і ночами не сплять, можливо, не стоять серед нас, але думають, як зорганізувати. Є ті, котрі працюють, щоб визволити тих дітей, котрих позаарештовували в міліції, котрих справи провадження кримінальні відкрили в прокуратурах. Тобто є депутати, на котрих теж нині відкрили кримінальні справи. Зокрема, на мене теж сьогодні кримінальне провадження відкрите. Але ж це не означає, що має хтось нам нав'язувати, що ми маємо зневіритися, що щось там не так організовано, що Рада Майдану не так створена кулуарно. Я вас дуже прошу, якщо, не дай Бог, між вами будуть ходити такі люди, поверніться до них спиною. Якщо вам будуть давати такі листівки, порвіть у них на очах. Якщо вас будуть організовувати в якісь такі акції розбрату нашого Майдану, плюньте їм в очі і скажіть, хай вони з Майдану йдуть геть. Бо це провокатори, це люди заслані партією регіонів сюди. Робити внутрішньо, знаєте, як щурі лізти у ці наші діри і робити тут провокації. Не вірте їм. Ми мусимо бути нині єдині, як ніколи. Ми мусимо стояти і бути цілісні. Ми єдиний, один, єдиний український народ. І на Заході, і на Півдні, і на Сході. Ми всі сьогодні любимо свою державу. Ми всі хочемо жити у багатій, незалежній, благодатній державі, благословенній Господом. Я думаю, це буде. Це буде, якщо не сьогодні, то воно буде завтра. І саме за це ми стоїмо. За те, щоб наші діти були щасливі. За те, щоб вони були багаті. За те, щоб вони з гордістю, де б вони не їхали, де б вони не були, вони казали, я українець, моя держава Україна. Я люблю свій народ, я говорю українською мовою, своєю мовою, яка з молоком мами мені привита. І тому я думаю, що оце все напастя, котре йде звідти з Банкової, ми повернемось до них спиною, ми вигонимо їх геть з Майдану, ми не дамо їм шансу. І тому ми не розчаровуємося, ми не зневіряємося, ми чітко і впевнено йдемо вперед до перемоги. Слава Україні! Дякую вам! Слава Ісусу Христу! Люблю вас! Спасибі вам! Олена Сікора! Франківщина! Калужщина! Слава нашим справжнім депутатам, які не гандлять це високе звання, за яких нам не соромно і яким ми можемо пишатися. І дійсно, друзі, не даваймо спровокувати в будь-якій ситуації, тому що на будь-яку ситуацію вони готовлять свої провокації. А завжди знайдеться певна кількість заздрісних, незадоволених нічим людей,
для яких власні амбіції завжди вище, ніж загальна справа. Таких людей ми повинні ігнорувати, виховувати по можливості і не даватися спровокувати. Ну, знаєте, я теж не входжу в цю Раду Майдану. Ну і що? Я взагалі не входжу. Ну, для кожного з нас знайдеться місія і робота по врятуванню і відбудові України. Влади на всіх вистачить, аби тільки ми вміли і могли. Тому що не забуваємо, що керувати державою, друзі, це не тільки в мікрофон говорити, чи в списках якихось бути. Це важка і дуже фахова справа. Фахова. І тому далеко не всі люди, які мають дуже великі амбіції, але не багато фаху і чуття, повинні бути в різних списках. Хоча списків, знаєте, списків завжди буде і багато. Друзі, ми бачимо на екрані зараз ходу з Тбілісі? Увага, це включення, пряме включення із Тбілісі, де партія Саакашвілі зараз влаштувала ходу на підтримку нас з вами. Слава Грузії! Грузія! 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 Так що подякуємо, якщо тут є журналісти із Грузії, просто громадяни Грузії, передайте велике вітання і вдячність нашу за підтримку цій братній, маленькій, але такій гордій країні, яку ця кривава імперія також дуже не хоче відпускати у вільний світ, яку вона ділить, крамсає. Вони хочуть і нашу Україну теж покрамсати, поділити і крові втопити, але ми не дамося. Ми не дамося, правда? І в цьому прагненні з нами весь світ, друзі. Шановні братове, я запрошую цього славного чоловіка, ветерана армії УПА. Степан Гливак зі Львова. І знаєте, знову ж таки, ці люди скромні. Я питаю його про вірші його, ну а потім бачу, що ця людина з такими очима, можливо, може бути ветераном УПА. Я ж потім вже на моє запитання він сказав так. Героям слава! Пане Степане, слухаємо вас! Слава Ісусу Христу! Шановні друзі, я учасник хору у Львові «Нескажених» і був от такий письменник Олесь Анжелюк. Відійшов він в вічність, подарував мені невеличку брошуру своїми віршами. То в першу чергу я прочитаю його вірш. Старшому брату посвячений, ти наїзднику підликати, ти нарік себе старшим братом. Ти не суйся мені, брати, різні полюси, я і ти. Ти прийшов, щоб дерти, брати, слово і пісню тапхав заграти. Дерся в хату, Христосе страт, море крові, а ти ще брат. Я б назвав своїм братом той, що пішов з німецьким автоматом, бо покликала горідна земля проти німця і москаля. Я б назвав своїм братом той, що нескорений впав в Карпатах на високім і гострім шпилі, на сплюндровані очі землі, і у серце вороже вліпив віковічний священний свій гнів. Станний на війську розстав, а рабом окупанта не став. І гранату рванув під собою, перемігши не в рівному бою. На завазі високій горі віднайшов я криївку забуту і клякнув, і застиг на минуту
мов при чистим святим вікторі, і прощав судовим разом. Алло, алло. Не можу не прочитати, хоча кілька разів вже тут читав. Прощальний наш Київ. У Києві на Майдані, там біля Софії, сидить Богдан на коні та про волю мріє. Лавою показує і каже: діти мої милі, ви муситесь противитись ті московські силі, бо на троні у них обидлові люди, і спокою вам від них ніколи не буде. Бо вони метазіться в злості, убивали дітей своїх рідних, убивають дощі. Пам'ятайте, що князь Юрій Довгорукий віддав Київ пожарищам, а киян на мурі. Відтак Андрій Боголюбський, що запальш у ньому, поруйнував він Київ і украв ікон. Завіз її в Московію, поступив блізначки. Тепер вона зветься Владимирською. Відтак Меншику, отой Сократ, царя Петра Ката, пустив крові в Батурині багато-багато. А та Фойда із Чечіна, цариця Побія, зруйнувала Запоріжжя і пека надія, що ніколи не вернеться козацька держава, і пропаде їхня воля і сила, і слава. Та Господь нас не залишив. Пророка настав, а цар Микола його в солдати відправив. Святі його слова, писані в неволі, зруйнувала потихеньку дорогу до волі. Та облудниця Московія все своє зробила і облесними словами знову повинила. Так Ленін Моравйова прислав Україну, щоб зруйнував знову Київ і зробив руїну. Відтак голод сталінів, полаги в'язниць, мордували наших людей і убивали наших людей і позаграли. Коновальська, Бандеру Степана, і зробилась Україна одна страшна рана. Мордувала нас за волю, бувала за віру, відсилала наші землі в ярмо до Сибіру. Катастрофа чорнобильська на вас тяжко впала, і облудниця імперія нарешті розпала. На розломі збудували неньку Україну. А чому ж то ви її не виводите із руїни? Вже багато вас признало держав цього світу, а ви щось вивдухаєсь, наче малий. Вам бач в ярмо захотілось лукавого брата. Думаєте, все задарм буде вам давати? О, ні. Не вірте, за все хоче поквітати і пішле ваших синочків на Кавказ до вас. Так послухайте ж мене, діти мої милі, єднайтеся, братайтеся, поки ви ще в силі,
Україну будувати вашими руками, що залишилось з родини вашими батьками. Тоді слава, тоді воля, тоді добрат буде, і не будуть сміятися з вас чужі люди. Києві на Майдані Богдан конем скаче, і булавою всіх до єдності кличе. Молодець! Автор цих листів – Семен Дейчаківський із Івано-Франківська, село Ямниця, мій друг. З книжки «Народи мій, ти вічно буде в них». От я мушу автору сказати. Я виконавець. Степан Горох, славний воїн УПА. Слава герою! Отакі люди, останні з Могикан. Останні з Могикан, постарілі, але постарілі тілом, а не духом. Отакі люди вимирали за Україну і мучились за Україну. Скільки їх, тисячі і тисячі, тисячі друзів, про яких ми ніколи не дізнаємося. Ні імена їхні, ні навіть псевдо. Жалко, але добре, що вони вижили, відборолись, відмучились в концтаборах, повернулись. Вибороли нашу державу, допомогли нам вибороти нашу державу. І тому я завжди говорю, друзі, Українська повстанська армія – це армія переможець, тріумфатор, тому що вони не склали зброю і навіть зараз в такому віці не складають. Слава Українській повстанській армії! Я думаю, що самий час, друзі, після таких якщо там є, панове оператори, якщо там є звук, то включіть, будь ласка. Є звук, друзі? Братове, звуку немає, друзі. Це без звуку, тому ми дивимося картинку. Дякуємо нашим братам-грузинам ще раз. Це без звуку, це через супутник пряме включення з Тбілісі. Так що, я думаю, ми будемо спостерігати, що робиться в Тбілісі, і творити події, історію тут, на Майдані, тут, в Києві, насолоджуючись виступами і в тому числі наших музикантів і співаків. Дмитро з Києва має для нас гарні пісні. Прошу, Дмитро, можна кілька слів сказати? Один-один. Слава усім нам, слава Майдану, слава Україні. Почну я свій виступ. Сам відомою пісні, яка називається «Підманула, підвела», але буде досить незвичне сучасне аранжування. Прошу до вашої уваги. Ти казала понеділок, підем разом по барвинам. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула. Казала у вівторок, поцілуєш разів 40. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
підманула, підвела. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела. До ЄС я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела. Ти казав у суботу, підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела. Не тілю, підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела. Дякую, пане Дмитро, дякую, геніально, я би сказав, феноменально, дякую. А зараз у нас хор «Просвіти» прийшов, славний хор «Просвіта». І бачите, у нас різні рок-н-рольні інтерпретації безсмертних пісень із різними мотивами, широкий діапазон творчості, стилів і глибини ідейності. Ви готові, шановні красуні? Хор Київської «Просвіти», просимо! Добрий день, шановні друзі! Вас вітає хор Оболонської «Просвіти». Але «Просвіта», ви знаєте, це організація позапартійна. І ми носимо ім'я Тараса Григоровича Шевченка, якого будемо вшановувати пам'ять 200 років з дня народження. Тому хочемо розпочати величезним його твором. Наша дума, наша пісня не вмре! Наша дума, наша пісня вмре, буде любить наша слава.
Микола Вороний, один із поетів, який сприйняв революцію і бажав Україні злагоди, миру, щастя і добра. Розстріляний більшовиками в 41-му році. За Україну! Дякуємо, шановні, нам так тепло і приємно. Дякуємо вам. Є у Івана Франка пісня, яку у нас на Україні майже не знають. Вона не записана в жоден з 92 томів Івана Франка. І цю пісню ми вам сьогодні даруємо. Не пора, не пора, не пора москалеві Ілякові служить!
Дякуємо. Дякуємо, сонечки золотесенькі. Ми хочемо вам ще одну подарувати. А коли хто захоче до нас приєднатися і поспівати справжніх українських пісень, це буде адреса. Школа номер 285. Понеділок, середа, 7 години. Це все аматорський спів. Це люди, які хворіють на пісню. Бо душа їхня красива. Вони страшенно люблять українську пісню. У нас понад 100 українських народних пісень. Але сьогодні ми видаємо те, що у нас найбільше болить. І хочемо вам сьогодні показати пісню знову таки на слова Івана Франка. Гей, Січ іде! Яблонський район. Яблонський район! Ну і багато виявляється. Я вітаю Італію, Італію вітаю. Дякую. Дякуємо, друзі. А тут є Дрогобич. І є пан Богдан з Дрогобича, який вітає свою маму з першим 60-річчям. Ну і вибачається, що не можу бути вдома, зрозуміло. Хто ж буде край боронити, як не пан Богдан. Ну а також пані Леся Кушнір приєднується до поздоровлень і передає найкращі побажання. Тим часом, панове, тут є і Полтава, так? Полтавщина є, тому що я зараз маю приємність запросити до мікрофону депутатів обласної ради Полтавщини Петро Ворона і Віктор Бережний. Прошу. Шановне товариство, шановні брати і сестри по боротьбі, ми прийшли передати щирі вітання від Полтавського майдану Київського майдану. Тому що Полтавщина теж не стоїть і бореться з цим режимом. Слава Україні! Полтавщина дала унікальних героїв Україні. Це Симон Петлюра, Олесь Гончар, Микола Лисенко і дала Полтавщині Івана Петровича Котляревського, який так сказав: коли обще добро в упадку, забудь отця, забудь і матку, іди отчизну захищати. Ми це робимо, так чи ні? Банда геть! Банду геть! Банду геть! Сьогодні у Національний штаб боротьби проти диктатури на Полтавщині об'єдналося більше 30 партій і громадських організацій. Свобода, Батьківщина,
за Україну, просвіта, всі разом. Тільки разом ми можемо перемогти цей режим, і ми це обов'язково зробимо. Тому я передаю слово своєму побратиму від Батьківщини Віктору Бережному. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні б, я, чесно, не хотів, щоб називали навіть партії, оскільки партії, хто любить, хто не любить, суть не в партіях. Суть у тому, що сьогодні ми повинні берегти єдині цінності. Демократизм повинен у душі. І якщо ми ці речі пронесемо, то ми переможемо. Сьогодні, звичайно, є проблеми. Сьогодні будуть пробувати нас розколоти. Сьогодні попробують нас, щоб ми не вистояли. Тому сьогодні ми повинні стояти і вистояти, і відповідно не піддаватись ніякій провокації. Ну і оскільки йде, наступає Новий рік, і співати ми не будемо. Сьогодні полтавські артисти вже співали, але передамо вам пісню в записі. Є побажання такого характеру. Діти часто ходять на святкування Нового року, і найпоширеніше, один із найпоширеніших сьогоднішніх віршиків, які читають діти, це «Мені не треба ні цукерок, ні пряників, заберіть у нас Яника». Слава Україні! Шановні друзі, ми передаємо вітання від нашого легендарного артиста, заслуженого артиста України Валерія Соколик, який 10 років очолював відомий гурт «Краяни». Зараз прозвучать його пісні, але нам дуже приємно, що і відомий шлягер сьогоднішній Вітя Чао написала наша студентка з Полтави. Слава молоді! Слава вам! Слава Україні! Пам'ятаємо, друзі, дуже був супергурт «Краяни» із Полтави. Добре, що вони
не складають своєї творчої зброї, і ми почуємо ще їхні пісні. Ну а зараз ми знову питаємо, Івано-Франківщина є? Молодці, то що, і Яремче є? Добре, прекрасний, чарівний райський куточок Яремче. І тут теж Яремче. Хор Златоуст, колядки, так? Просимо. Слава Ісусу Христу! Шановні кияни, дорогі співвітчизники, дорога нашому серцю Україна, підтримати революційний дух Майдану приїхав з чарівного куточка Карпат наш хор духовного співу «Златоуст». Ми їхали цілу ніч, Бог поміг нам відспівати літургію зранку в церковці біля Патріаршого собору на Лівобережжі. А зараз ми хочемо привітати вас всіх з наступаючим величним Різдвом Христовим двома колядками.
Україні! Слава Україні! Слава Україні! Молодці! Молодці! Запрошуємо, шановні яремчани, запрошуємо вас підучіть трошки, підкріпіться. Вони тільки з дороги всю ніч їхали, мабуть, я просив ще одну. Кажуть, що на сьогодні досить, але як підкріпляться, я думаю, ми ще послухаємо цей божественний спів. Правда, чудовий спів? Це ж Яремчик, Гуцулія, славна. А тут я бачу серед вас Запоріжжя. Запоріжжя є? Я тут бачив легендарну Олександру Шкоду. І я знаю, що вона для вас має і добру душу, і добре слово, і добру пісню. Тому хто з революціонерів, особливо тих, хто пройшов Печерський майдан біля Печерського суду, просимо Олександру Шкоду з Запоріжжя до сцени. А поки що, друзі, знову Москва. І Москва українська. І людина, яка була 31 рік живе в Москві, але не зрадила рідну мову, не загубила рідний дух, їй болить Україна, і вона бореться за Україну і там, і сьогодні приїхала до нас, щоб сказати своє щире українське слово. Олег Шевчук, Тернопіль, Москва! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І підтримку від притомних українців Москви, Росії, і від притомних росіян. Їх, на жаль, не дуже багато. На жаль, ви знаєте, напевно знаєте, можливо, не знаєте, що хорошої, нормальної інформації про те, що проходить, немає. Люди, які щось хочуть знати, це тільки інтернет. Цей місяць пройшов дуже, дуже неспокійно. День на роботі, вночі, інтернет, що робиться на Майдані, що робиться навколо Майдану.